Готували теракти в місцях масового скупчення людей. На Прикарпатті затримали агентурну групу російської ФСБ, яка здійснювала підпали в країнах Євросоюзу. Найближчим часом ділки планували знищити центр гуманітарної допомоги для українців в Польщі. Організатором групи виявився 39-річний франківець, який залучив у спільники ще кількох містян. Для реалізації завдань за гроші вони ретельно підбирали проросійські налаштованих людей. Для пошуку потенційних виконавців використовували особисті зв'язки у кримінальних колах. Маючи безпосередній контакт із співробітниками російських спецслужб, вербувальники на постійній основі отримували замовлення від своїх кураторів. Також злочинна група мала свою ієрархічну структуру, де кожен з учасників виконував свою роль. Оплата за виконану роботу здійснювалася частинами. Спочатку аванс, а решта грошей перераховувалася кураторами після здійснення підпалу і обов'язкового підтвердження у публікаціях засобів масової інформації. Для ускладнення процесу відслідкування транзакцій усі грошові перекази відбувалися на криптогаманці так званих мулів, які за невелику фінансову винагороду надавали ділкам свої рахунки. Основними цілями ворога були торгові центри, автозаправки, аптеки та ринки в Україні, Польщі та країнах Балтії. До складу злочинної групи входило 19 осіб, які проживали на Прикарпатті, Запоріжжі, Дніпровській та Полтавській областях. Щоб відрядити завербованих підпалювачів за кордон, фігуранти готували для них підроблені документи. Зокрема, паспорти, водійські права, дипломи про освіту та медкартки оформлені на третіх осіб. Також відкривали банківські рахунки на підставних осіб для забезпечення незаконних фінансових операцій фігурантів. Зокрема, придбання пального та інших засобів для виконання замовлення. Опинившись у місці, де був запланований злочин, палі приступали до ретельного продумування плану втілення підпалу, його обов'язкової фіксації та непомітних шляхів відходу з місця подій. З метою недопущення витоку будь-якої інформації, спілкування між виконавцями і вербувальниками відбувалося виключно через закриті канали зв'язку. Наразі достеменно відомо про кілька знищених пожежою європейських торговельних закладів. Після вчинення підпалю виконавці мали фільмувати загоряння об'єктів на камери власних телефонів для подальшого звіту до ФСБ. Медіафайли агресор планував використати для підготовки спеціальних інформаційних операцій. Таким чином ворог хотів розхитати суспільно-політичну обстановку в Євросоюзі та дискредитувати Україну. Під час обшуків у помешканнях, автомобілях та гаражних приміщеннях фігурантів вилучено мобільні телефони, флеш-накопичувачі, чорнові записи та підроблені документи, які використовували у підривній діяльності. Також вилучено автомат Калашникова, пістолети, зокрема ГЛОК-19 із набоями та глушниками, банківські картки та великі суми готівки, які витрачали на вербування потенційних підпалювачів. Наразі організатору агентурної групи ФСБ та його спільнику повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів. За скоєне зловмисникам загрожує позбавлення волі на 15 років або довічне ув'язнення. Крім того, правоохоронці збирають доказову базу щодо перевірки причетності фігурантів до інших епізодів пожеж у закордонних торговельних центрах, а також встановлюють інших причетних осіб. Люся Грибик, Віталій Магалайті, телеканал 402.